Добрий вечір, 19 година. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» готова підбити інформаційний підсумок вівторка, 4 січня. В студії ведуча Світлана Поробук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Коротко про головні події дня. Електронні квитки для проїзду у громадському транспорті почали видавати хмельницьким пільговикам. В обласному центрі за останній тиждень продали майже вдвічі більше медичних масок, ніж за увесь грудень 2019 року. Життя до раку та після – історія жінки, яка перемогла хворобу. Електронні квитки для проїзду в комунальному транспорті обласного центру почали видавати пільговим категоріям населення. Вони мають право на безкоштовний проїзд у міських автобусах та тролейбусах та можуть отримати пластикову картку в відділах соціального захисту населення і центрах надання адміністративних послуг. Про це розповідає перший заступник начальника міського управління праці та соціального захисту населення Людмила Погорілець. За словами виконуючого обов'язки начальника Хмельницького управління транспорту та зв'язку Сергія Шепорева, оскільки система передбачає не тільки безготівковий розрахунок за проїзд, але й автоматизований облік пасажирів, то з травня планують порахувати, у скільки обходиться місто перевезення пільговиків. Подробиці в сюжеті. Пенсіонерка Ніна Розганюк сьогодні отримала електронний квиток для проїзду в громадському транспорті Хмельницького. Каже, як ним користуватися, не знає. Для проїзду автобус, в тролейбусі. Я так думаю, там як компостер буде стояти. Оплачувати проїзд електронним квитком у вигляді пластикової картки будуть через спеціальний пристрій, розповідає головний інженер комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. Та додає, з лютого видавати електронні квитки почали лише хмельницьким пільговикам, зокрема пенсіонерам. В місті впроваджується система автоматичної оплати проїзду, так званий електронний квиток. І от зараз ми бачимо, як на одному з тролейбусів монтується безпосередньо пристрій, який буде валідатор, який буде проводити цю оплату. Пільговикам буде поповнюватись централізовано з розрахунку на 30 поїздок. Видача електронних квитків проводиться Хмельницьким міським управлінням праці та соціального захисту населення та Центром надання адміністративних послуг, говорить начальник відділу пільг Тетяна Федосєєва. Основна проблема, яка на сьогодні є, це масове звернення людей, оскільки всі хочуть вже отримати цей квиточок, подивитися на нього. Видача електронних квитків, організована видача за талончиками, тобто люди можуть прийти, вибрати зручний час для себе, який їм зручно вранці, після обіду, на наступний день прийти без черги і отримати цей квиточок. Видаватимуть електронні квитки пільговикам протягом 3 місяців. При необхідності термін продовжать, каже перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Людмила Погорілець. Можуть люди не створювати ажіотаж, а прийти в будь-який час, коли людина вважає за потрібним. При собі треба мати, щоб отримати цей квиток, паспорт, код з податкової і посвідчення, яке дає право на проїзд. На сьогоднішній день в нас є 45 тисяч квиточків, тобто видача буде при потребі, нам буде додано ще 20 тисяч. Тобто те, що люди отримують всі, можуть не сумніватися. Перший етап нас включає саме запровадження для пасажирів пільгових категорій. Тому, по суті, з лютого місяця управління праці та соціального захисту розпочнеться кампанія щодо видачі електронних квитків. І після завершення монтажу по всіх транспортних одиницях електротранспорту буде запускатися тестовий режим. Безготівковий розрахунок за проїзд у Хмельницькому планують запровадити не раніше серпня 2020 року, каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. З травня планують працювати в тестовому режимі. Ми повинні завершити монтаж валідаторів, повністю буде написана вся програма і, напевно, ми вже почнемо працювати в тестовому режимі. Якщо все буде добре, то, відповідно, місяць-два тестового режиму і буде впроваджуватися безготівкова проїзд на наших транспортних засобах. Тетяна Максимович, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
У взятому на дослідження біоматеріалі пацієнтки, яка померла в суботу, 1 лютого, у Хмельницькій міській інфекційній лікарні, штамів грипу А і Б не було. Про це Суспільному розповів директор державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. За його словами, матеріали для аналізів брали ще живої пацієнтки. Жінка померла від пневмонії. Це 44-річна жителька Чемеровецького району, яка, за словами головного лікаря Хмельницької інфекційної лікарні Оксани Піддубної, лікувалася в домашніх умовах, далі звернулася в районну лікарню і вже звідти її в важкому стані доправили до реанімації Хмельницької інфекційної лікарні. У Хмельницькому за останній тиждень продали майже вдвічі більше медичних масок, аніж за увесь грудень 2019 року, каже керівниця мережі комунальних аптек обласного центру Ольга Кадуцька. За її словами, з січня маски користуються підвищеним попитом у покупців. Чи є дефіцит цього медичного пристосування і як допомагають маски у профілактиці ГРВІ та грипу, дізнавалася Неля Шпулак. Тетяна Рахімова щойно купила маску в аптеці. Каже, збирається їхати в громадському транспорті, тому одягне її, аби не підчепити вірус. Стараюся в даний період носити маски у громадських місцях, у громадському транспорті. Збираюся їхати в бібліотеку, тому купила ще одну маску, бо по кашлю стараюся відгороджуватися від, на даний момент від всіх вірусів, які є. Одна маска коштує 1 гривню, на мій погляд, це не дуже дорого, можна собі дозволити. З кінця січня у зв'язку з попитом стали замовляти більше медичних масок, каже керівниця Хмельницької мережі комунальних аптек Ольга Кадуцька. Та додає, мають кількох вітчизняних виробників, які їх постачають. Поки що ми такого, що нам не відпустили або відмовили в замовленні, такого немає. Постачальники в нас різні, хто де є, там і беремо, тому що попит є. За останній тиждень ми продали близько 2600 штук масок. Це переважно українського виробництва, 3 українських виробників маски. В грудні за цілий місяць ми продали 1500, і це був китайський виробник. Зараз масок китайського виробництва немає на ринку. Сімейний лікар Галина Марцонь радить одягати маску хворим, якщо вони йдуть у громадське місце. А от для запобігання вірусам радить її носити короткочасно або часто змінювати. Це короткочасно має бути, до 2 годин максимум маска може бути на обличчі. Так, ну і одноразова маска, звичайно, то обов'язково. Треба її мати, де утилізувати це обов'язково, щоб там і знову повтору вдягалася декілька разів. Ну, можна багаторазові маски використовувати, знову-таки вона буде ефективна на короткий термін. 2 години знімати маску. І змінювати. І що з нею робити? Ну, прання, прасування, в антисептиках може бути. Ну, це вірус, він термічна обробка її має бути достатньо для того, щоб його не шкодити. За минулий тиждень у Хмельницькій області на грип та гостру вірусну інфекцію захворіло майже 12 тисяч людей, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Та додає, рівень захворюваності вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області, але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. У Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України під час епідемії грипу та гострих вірусних інфекцій рекомендують дотримуватись таких правил профілактики. Мийте руки з милом. Вранці та ввечері під час вмивання вимивайте мильною водою ходи носу та носові пазухи. Протирайте руки вологими спиртовими серветками. Не торкайтеся очей, носа та рота руками, особливо брудними. Не контактуйте з людьми з ознаками захворюваності. Аби себе захистити, одягайте медичну маску, найкраще разову, яку можна після використання викинути. Змінюйте її кожні 2 години. Уникайте місць великого скупчення людей. Повноцінно харчуйтеся, збагачуйте раціон сезонними продуктами, багатими на вітаміни. Не забувайте про природні фітонциди – часник, цибулю, хрін. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному, Хмельницький.
Переможцем конкурсу на посаду директора обласного департаменту охорони здоров'я став Олександр Худенко. Про це розповідає начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької обласної державної адміністрації Інна Михайлова. За її словами, Олександр Худенко пройшов електронне тестування, співбесіди з конкурсною комісією та головою обласної адміністрації Дмитром Габінетом. Розпорядження голови обласної адміністрації про призначення Олександра Худенка директором департаменту охорони здоров'я ще немає. Воно буде видане найближчим часом, додає Інна Михайлова. Згідно декларації кандидата на посаду директора департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександра Худенка, розміщений на сайті Національного агентства запобігання корупції, у 2019 році він працював у департаменті охорони здоров'я Київської міської ради начальником відділу аудиту. На цій посаді минулого року він заробив 265 тисяч гривень. Згідно декларації, Олександр Худенко зареєстрований та проживає у Калинівці Макарівського району Київської області. Власного житла майбутній очільник обласного департаменту охорони здоров'я немає. У його власності знаходиться автомобіль «Деолано» з 2003 року випуску. Нерухомістю у Калинівці володіє дружина Олександра Худенка. У її власності 33% квартири площею 66,7 квадратних метра, житловий будинок площею 60 квадратних метрів та земельна ділянка 2500 квадратних метрів. Згідно декларації, дружина Олександра Худенка у 2019 році працювала у перинатальному центрі Києва, де заробила майже 35 тисяч гривень та займалася підприємницькою діяльністю, яка принесла їй понад 620 тисяч гривень доходу. Конкурс на посаду директора обласного департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної адміністрації відбувся 30 січня. Про це Суспільному розповіла членкиня громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Олена Покотило, яка була присутня під час проведення конкурсу. Було три кандидатури, одна кандидатура відмовилася за сімейними обставинами, зійшла з конкурсу, залишилося двоє – пан Побережний і Худенко Олександр Іванович, Побережний Анатолій Іванович. Ці двоє кандидатів були допущені до співбесіди. Таких особих зауважень по конкурсу не було, оскільки конкурс був відкритий, подаватися могли будь-хто. Критерії також були прозорі, доступні для багатьох. Там не було таких вимог, що там має бути шалений стаж там, в медичній галузі, про що свідчить, що подавалася конкурсантка, яка зняла свою кандидатуру. Це особа, яка працювала взагалі в іншій сфері і намагалася пройти також цей конкурс. Нагадаю, раніше обласний департамент охорони здоров'я очолював Яків Цуглевич, який попрацював там з серпня 2014 року, а в грудні 2019 року був обраний директором Хмельницької обласної лікарні. Сьогодні колективу Хмельницької атомної електростанції представили нового генерального директора Андрія Козюру. Про це Суспільному розповідає начальниця відділу роботи з громадськістю та ЗМІ Хмельницької атомної електростанції Тетяна Лисичук. За її словами, Андрій Козюра призначений на посаду наказом керівника державного підприємства НАЕК «Енергоатом» від 3 лютого 2020 року. До призначення був заступником головного інженера з електрообладнання та систем контролю і управління Рівненської атомної електростанції. Попередник нового гендиректора Микола Панащенко, який працював на цій посаді з 2004 року, переведений на посаду головного консультанта президента «Енергоатом» на майданчику виробничого підприємства ХАЕС, додає Тетяна Лисичук. Нагадаю, Хмельницька атомна електростанція розташована в Нетішині. На станції працюють два ядерних реактори, підключені у 1987 і 2004 роках, загальною потужністю 2000 МВт. Майже рік боролася з онкохворобою хмельничанка Ірина Кучерява. Каже, навіть не підозрювала, що важко хвора. Окрім періодичного болю внизу живота, жінку нічого не турбувало. Після звернення до лікаря її направили до онкодиспансеру, де згодом прооперували. Це було 7 років тому. Сьогодні у Всесвітній день боротьби проти раку в нашому випуску «Історія людини, яка перемогла хворобу, що змінила її життя». У 29 років хмельничанка Ірина Кучерява захворіла на рак. Про свій діагноз дізналася не одразу, розповідає жінка. Додає, лікарі нічого їй не казали, але радили пройти хіміотерапію для профілактики. Я пройшла тих 3 курси, і вже після 3 курсів я зрозуміла, що в мене насправді не все так добре, як здається. Бо на операцію я попала дуже швидко. Тобто я навіть не усвідомила. Наприклад, мене в суботу положили, в понеділок мене вже оперували.
ти навіть не, якби, такий вже був стан, це була друга стадія в мене. Після однієї операції довелося зробити ще одну – на печінці, де діагностували пухлину, каже Ірина Кучерява. Я поїхала в Київ, інститут раку, і там я вже, в принципі, пройшла ще операцію і пройшла ще 6 курсів хіміотерапії. Ти розумієш, що в тебе смертельна хвороба, і тут вже доля випадку якогось. Мені дуже пощастило, що мені такі і лікарі попалися, і всі родичі мої мені допомагали. Це пережити, да, дуже важко. Ну, люди потрапляють з різними стадіями. І виходили з хвороби з різними стадіями. І з третіми виходили. Але є людина, падає духом, і з першої стадії дуже швидко покидає життя. Тобто тут треба хвататись за життя. Ірина Кочерява додає, після перенесеної важкої хвороби життя поділилося на до й після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Подолавши рак, Ірина разом з сім'єю почала подорожувати Україною та Європою і цікавитися всім новим. Ми взагалі робимо такі тури, і причому їдемо самі авто. Чоловік мій все організовує, і ми по Європі. Ми були Франція, це саме таке далеке, куди ми заїжджали. Ми були Італія, дуже сподобались мені в Альпах. Зібрали кумів своїх, і нас було 7 чоловік в машині. Ми ж були в Італії, в Венеції. Цілий день гуляли. Тобто ми так організовуємося всі разом. Жінка переконана, для людини нема неможливого, якщо є велике бажання. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельницька область входить у десятку регіонів України з поширення онкологічних захворювань, розповідає головний лікар Хмельницького обласного онкодиспансеру В'ячеслав Мороз. За його словами, в середньому приріст захворюваності на рік складає 8%. На сьогоднішній день в області на обліку перебуває більше 35 тисяч населення. Це практично кожний 45-й мешканець нашої області хворіє на злоякісні новотворення. Щоб подивитися динаміку протягом останніх 14-10-5 років, то динаміка захворюваності з кожним роком збільшується. В середньому приріст на захворюваність за рік десь 1,8% у порівнянні з іншими роками. І на превеликий жаль, смертність від онкологічної патології також само збільшується. Хмельницька область входить в десятку регіонів, в яких онкологічна захворюваність є високою, і ми займаємо 8-е рейтингове місце серед всіх регіонів нашої держави. В'ячеслав Мороз додає, найбільш розповсюджені захворювання – це рак грудної залози та рак легенів. Жінок – це рак грудної залози, захворювання, злоякісні захворювання шкіри, злоякісні захворювання статевих жіночих органів. У чоловіків – це рак легень, рак передміхрової залози і рак шлунково-кишкового тракту. Наш випуск завершено. Побачимося о 20:30.